Ви знаєте, американська політика відрізняється від української дуже сильно. Ми не звикли до того, що політики несуть відповідальність за свої слова і про те, що справи доводяться до кінця. Я нагадаю, що Байден заявив і навів докази про втручання Росії в вибори в Сполучених Штатах Америки. А втручання такого роду є величезним злочином в свідомості американців проти їхньої держави. І той, хто це сказав, повинен довести цю справу до кінця. І саме в цьому контексті Байден займає надагресивну позицію. Тому що вони заявили про те, що в них є докази, що особисто Путін втручався в їхні вибори. І я переконаний, що президент Сполучених Штатів не просто так говорить ці заяви. Я переконаний, що в них є план дій, які би передбачали в кінцевому результаті перемогу. Я так само хотів би звернути увагу, шановне товариство, на цей факт, що дійсно в нас позиція президента міняється виключно до позиції президента Сполучених Штатів Америки. Він дуже часто розгортає свою діяльність в абсолютно протилежному напрямку. Ми ж пам'ятаємо, як він на розмові з Трампом розказує, як він його обожнює, як він в нього вчився. Тепер виявляється абсолютно зворотня є реакція. Але, попри то, ми повинні розуміти, що ми повинні відповідати в першу чергу самі за себе. І в першу чергу ми повинні демонструвати боротьбу за нашу державу, боротьбу з олігархами, боротьбу за побудову нашої країни, а не чекати, щоб це зробила Америка. Бо станом на зараз виглядає так, що Сполучені Штати Америки роблять більше для України, чим офіційна влада в самій Україні. На жаль.